серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Друзі, вітаю всім. Доброго ранку. Слава Україні, слава нашим силам оборони, Збройним силам і смерть російським окупантам. Звично вітаємося на початку сьогоднішнього інформаційного дня, в п'ятниці, 24 травня, у студії 24 каналу. Працює для вас Андрій Дрозда, і найближчі три години будемо разом говорити про найважливіші, найактуальніші і найгарячіші новини станом на цю хвилину, на ранок п'ятниці. Отже, у нас є дуже багато цікавих повідомлень із Криму. Там палало усю ніч, ракети прилетіли, зокрема, в Алушту, відкрили в такий спосіб курортний сезон феєрично в Алушті, Атакамсе, але не лише в Алушті, в багатьох інших містах півострова окупованого теж чутно було вибухи, і є вже перші деталі того, куди влучали Атакамсе, ці високоточні ракети, проти яких росіяни жодної панацеї так і не знайшли, і збивати їх не навчилися. Окрім того, перша група українських пілотів, воєнних льотчиків завершила на навчання на винищувачах F-16, про це пишуть на Заході. Так само поговоримо і про цю тему. Путін тим часом полетів до Білорусі, аби обговорити з Лукашенком спільні ядерні навчання. І от намагаються активніше втягувати білоруси у різноманітні такі от загрозливі схеми для Заходу, так і застосуванням ядерних боєголовок. У Кремлі побачимо, власне, що з цього вийде і в якому форматі Білорусь приєднається до цих навчань. У Сполучених Штатах тим часом готують новий пакет оборонної допомоги для України. І про це поговоримо, як і про ситуацію на фронті, яка наразі залишається складною на багатьох ділянках, як і на півночі Харківщини, так і на Донеччині. Зокрема, але почнемо із огляду оперативної ситуації по країні. Отже, у нас, знову ж таки, вчора надвечір з'являлася інформація про вибухи у Харкові. Росіяни продовжували терористичні свої удари по місті Харкові, зокрема, і мер міста Ігор Терехов і Олег Синігубов, очільник Харківської ОВА, писали про численні вибухи у місті. На щастя, ті пізньовечірні вибухи, два, які пролунали у Харкові, не завдали якоїсь значної шкоди. Тобто йде мова про те, що немає постраждалих людей. В першу чергу про це ми говоримо і на це звертаємо увагу. Але є пошкоджені нежитлові приміщення, як бачимо, і також житлові будинки зачепило, повибивало шибки, потрощило паркани, як написав міський голова Харкова. Ну і Олег Синігубов теж вчора об 11-й вечора ще попереджав мешканців міста Харкова і прилеглих населених пунктів, що окупанти завдають ударів повітряних, тому варто перебувати в укриттях. Поки що не знаємо, чи йшлося про балістичні ракети, чи знову ж таки про модифіковані боєприпаси, ну, типу коригованих авіабомб, які росіяни теж застосовують по Харкову. Будемо з'ясовувати це питання. Зрештою, будемо мати от найближчим часом включення із Харкова. Анна Черненко нам обов'язково розповість усі деталі важливі стосовно минулого вечора, цієї ночі у місті Харкові і в регіоні. Але можемо, власне, нагадати про те, що вчора відбулася абсолютно страхітлива атака по Харкову. Росіяни випустили півтора десятка ракет С-300 по місту і фактично знищили величезну поліграфічне підприємство, друкарню видавництва «Віват», одного із найбільших в Україні, яке випускало і художню літературу, і публіцистичну, і наукову. І, власне, ми бачимо, як працюють рятувальники на місці якраз цього поліграфічного підприємства друкарні «Вівату». І також були влучання зафіксовані у транспортне підприємство, в транспортну інфраструктуру Харкова. За підсумками тієї жахливої вчорашньої атаки, яка відбулася посеред дня, вже загинуло 7 людей. Це підтверджена інформація на кінець минулої доби, а кількість постраждалих, поранених людей зросла до 21 особи. Величезна біда для Харкова, черговий фактично траурний чорний день на календарі, яких було за останній час вже занадто багато, дуже багато таких тяжких днів для Харкова. І от такі обстріли, удари кошмарні абсолютно продовжуються. Адже просто, очевидно, будівлі промислового призначення, де працювала друкарня, де працювала поліграфія, росіяни розцінили як такий об'єкт, який треба знищити. От бачимо тисячі книжок видавництва «Віват», які просто згоріли у цій пожежі, що вкотре свідчить про те, що ворог воює проти нас усіх.
проти української культури, проти української свідомості в усіх її проявах, намагаючись знищити, бачимо, і просто цивільні об'єкти, і, наприклад, сховища зерна українського сільського господарства і українську культуру так само. Вони б'ють по музеях, вони б'ють по видавництвах, вони б'ють по друкарнях, по школах. І от бачимо, що цей от кадр, який на нашому екрані, він надзвичайно символічний. Ми все одно знайдемо свій шлях до перемоги, попри вогонь, попри попіл, попри всі ті страждання і спроби ворога нас знищити, спалити. Все одно вистоїмо, і Україна буде переможною, сильною і процвітаючою всупереч тому, що собі там у Кремлі думають і на болотах запланували. Отже, про Харків будемо ще сьогодні говорити. Я ще згадаю про те, що вчора величезна кількість коригованих авіабомб падала і на інші населені пункти Харківщини. Йде мова про Дергачі на місто, про селище Золочів, які неподалік Харкова розташовані. Ну, от вчора скинуто було численну кількість бомб по цих населених пунктах, навіть ще їх досі не порахували, але від СНС було повідомлення про те, що 11 приватних будинків було пошкоджено вибухами у Дергачах, зокрема, були і поранені люди, на щастя, без загиблих обійшлося. Ну і всі загоряння і наслідки тяжкі вчора рятувальники там ліквідовували. Ну а в Золочеві Богодухівського району Харківщини теж двоє поранених було знайдено, зафіксовано після вибухів, після прильотів КАБів, і пошкоджено 25 будинків, щонайменше 25 будинків, тобто доволі масштабною була вибухова хвиля після скидань цих авіабомб на селища і міста Харківщини. Ну і ще одна тяжка новина із Одеси надійшла учора. Там, на жаль, не вижила 4-річна дівчинка, яку росіяни важко поранили під час удару 29 квітня по місті Одеса. Пам'ятаємо цей удар, пожежу на узбережжі, в районі біля узбережжя Чорного моря Одещини. Тоді касетними боєприпасами було обстріляно той район Одеси. І на превеликий жаль, вже із цією новою жертвою загибелю дитини восьмеро маємо випадків підтверджених летальних внаслідок того обстрілу Одеси, який відбувся ще 29 квітня. Осколок цей від касетного боєприпасу влучив дитині 4-річній у серце, і намагалися лікарі рятувати дівчинку. Тривалий час вона перебувала у лікарні, але, на жаль, вчора надійшла інформація, що все ж таки врятувати дитину не вдалося. І це загалом уже восьма жертва тієї атаки. Величезне співчуття одеситам, рідним, близьким усіх загиблих у цій трагедії, в тому обстрілі. І величезні наші співчуття, наші серця і молитви також із Харковом сьогодні, тому що те, що вчора там відбулося, це абсолютний кошмар і жах. І хочеться, аби все це, звичайно, припинилося, але припиниться воно лише тоді, коли ми переможемо в цій війні, переможемо ворога і от змусимо Росію припинити такі обстріли. В той же час вчора відбувалися високоточні удари по воєнних об'єктах у Криму, в окупованому півострові. З'являлися пізно ввечері вчора ці повідомлення, от вже близько опівночі, про те, що численні спалахи і вибухи лунають поблизу Алушти, поблизу, власне, Сімферополя, Ялти, Євпаторії, Джанкоя. Бачимо о 22-й годині, за російським часом, так писали от росіяни, про те, що вибухи і кілька хвиль цих вибухів лунають і біля Судака, тобто це йде мова і про південний берег Криму, і також про північ Джанкої, район Сімферополя, так само район Євпаторії, в багатьох районах Криму було чутно ці вибухи. І от кадри, які з'явилися синхронно в мережі із цими вибухами, вони вказують на запуски ракет «Атакамс», але вони поки що не верифіковані, ці кадри, тому важко сказати, чи саме про ці «Атакамс» йде мова, які ми бачимо на попередніх от кадрах. А тут ми спостерігаємо і запуски ракет ППО, які намагаються збивати повітряні цілі, і вибухи, вже прильоти безпосередньо в районі Алушти. Це якраз набережна Алушти. Хто ще бував у Криму до анексії, до окупації, добре це місце впізнає, хто бував в Алушті. І от бачимо, що там якраз на південному березі Криму, поблизу Алушти, лунає один за одним вибух, і спалахи дуже яскраві з'являються чітко в одному районі. От запуск якраз ракети ППО ми теж спостерігаємо в цей момент на кадрах знятих в Алушті. Можемо також подивитися і послухати зі звуком, що там відбувалося, власне кажучи, в районі Алушти вчора ввечері. Добре.
Отже, повідомляли щонайменше про 5 вибухів в Алушті. Їх, зрештою, було зафіксовано навіть, як то кажуть, на даних об'єктивного контролю, на відеокадрах, які зняли місцеві мешканці. Я вкотре підкреслюю, що така активність знімати на телефон, там, на камеру от подібні атаки, викладати це в інтернет, дуже ризикована справа у окупованому Криму. Там російська окупаційна влада дуже пильнує за тим, аби такі кадри не з'являлися в загальному доступі, але попри це вчора все ж таки знайшлися люди, які зафіксували цей момент прильотів от в Алушті, за що ми вдячні. Так чи інакше, якими не були мотиви от авторів цього відео, ми абсолютно вдячні за нього. Воно вчора миттєво розповсюдилося різноманітними телеграм-каналами, які пишуть про Крим. І от попри те, що російська окупаційна влада заявляла про успішну роботу ППО, все ж таки ми побачили відразу ж таки в момент цього удару або дуже швидко після нього відео влучань по об'єктах на південному узбережжі Криму. Ймовірно, якраз йдеться про удари ракетами Атакамс, і ми теж побачили поки не верифіковані кадри запусків таких ракет, які пов'язують, власне, з цим ударом, а поки треба, власне, вже отримати інші підтвердження, якраз, можливо, уламки цих ракет, або ще інші офіційні підтвердження про те, що це були Атакамси. Але міністерство, так зване Міністерство оборони Росії, теж згадує Атакамси у своєму зведенні стосовно цієї атаки по Криму. От, зокрема, на відомстві уже не Шойгу, а Білоусова, написали про те, що в течені прошедшої ночі вони, значить, ряд спроб здійснити атаки, як вони називають їх, терористичні, хоча це атаки цілком легітимні по воєнних цілях на українській території окупованій. Також, власне, ці атаки здійснювалися із застосуванням оперативно-тактичних ракет Атакамс, як пишуть про це росіяни, і БПЛА літакового типу. Окрім того, у цьому повідомленні від російського Міноборони, ми читаємо про те, що в бік Криму також були направлені, так атакували узбережжя Криму, і безекіпажні катери військово-морських сил України. Нібито 3 таких катери росіянам вдалося знешкодити, ну, що ми, звичайно, не віримо, будемо чекати на більше даних, підтверджень, вже повідомлень і коментарів стосовно цієї атаки з боку якраз українських відповідних відомств, чи то Служби безпеки України, чи то ГУР, Міністерства оборони, які переважно оперують безекіпажними катерами, Sea Baby, Magura та інші, і відповідно за такі операції відповідають. Тому не чекатимемо на такі коментарі. Однак те, що вчора ці атаки були успішними, свідчить також і заява, зокрема, Аксьонова, представника окупаційної влади у Криму, Сергія Аксьонова. Цей злочинець повідомив, що внаслідок ракетної атаки на півострів у Сімферопольському районі загинули 2 перехожих. Чи були це справді перехожі, які раптом заблукали на якійсь воєнній частині, чи співробітники російського там ФСБ, чи самі окупанти, які там служили на цій військовій частині, ми згодом, звичайно, з'ясуємо. Але факт той, що, бачимо, Оксана згадує про прильоти саме в Сімферопольському районі, а не в Алушті, що вкотре фактично не прямо, але навіть прямо підтверджує те, що ці численні вчорашні атаки ракетні були зафіксовані у дуже різних районах Криму. От про Алушту теж Аксьонов згадує. Каже, що прильоти там таки відбулися. Ну, це було б смішно заперечувати після того відео, яке поширилося у публічному доступі. Але він каже, звичайно, виправдовується, що ці влучання були зафіксовані по порожньому об'єкту господарського призначення. І на місці, мовляв, працюють робітники, співробітники відповідних оперативних служб, рятувальники, пожежники. Ніби з тяжких жодних наслідків не відбулося внаслідок цієї атаки. Отже, об'єкт господарського призначення. Але яке це господарське призначення, це вже розкриває рух АТЕШ. Якраз інформатори руху АТЕШ, рух спротиву, який активно працює в Криму, повідомляють про те, що в Алушті ці ракети Атакамс, очевидно, влучили у вузол зв'язку російської окупаційної армії. Кримський вітер, також інший паблік, який активно висвітлює події в Криму, публікує навіть район цього влучання, де розташоване військове містечко, радари ми тут бачимо, антени. Тобто це, знову ж таки, дуже
щось схоже на радіолокаційну станцію, яка мала би виявляти повітряні цілі, пеленгувати ситуацію в акваторії Чорного моря над Кримом. І от саме там, в принципі, навіть якщо ми подивимось на відео, яке спрямоване саме в тому напрямку, на, скажімо так, на захід, на північний захід, на північний схід, перепрошую, на північний схід, от і від узбережжя Алушти, то все співпадає з цією картою. Тобто це дійсно от район військового містечка і також якраз того міста, де розташовані ці антени, РЛСки і вузол зв'язку російських окупантів. Отже, якраз агенти руху теж повідомили, що в Алушті було уражено цей вузол зв'язку, військова частина 28735, і ця частина є важливим пунктом зв'язку і управління окупантів в Криму. Це колишня українська військова частина, яку окупанти тепер використовують після анексії Криму, і там було пошкоджено обладнання, знищені окупанти, які проходили службу у цьому місці, в цій частині. Ну, ймовірно, також вдалося зовсім вивести з ладу, знищити пункт управління цього центру зв'язку. Будемо про це, власне, очікувати підтвердження цього і коментарів з цього приводу від Сил оборони України, від різноманітних вже українських відомств, які можуть компетентно більше сказати про успішність цієї атаки. Ну, і от, власне, про те, що військове містечко було уражено, теж читаємо в іншому джерелі, у Кримському вітрі, в телеграм-каналі, який описує ситуацію навколо Алушти. Отже, атака на Крим була абсолютно успішною, яскравою. Я лише нагадаю про ті міста, де лунали вибухи. Це окрім Алушти, Сімферополя, Сімферопольського району, про що маємо навіть офіційне підтвердження від Аксьонова. Це також була Ялта, Євпаторія, Джанкой, Саки. Тобто ми бачимо, що географія доволі обширна цього удару і застосовувалися, очевидно, не лише атакамси, а атака була комбінованою. Навіть самі росіяни про це пишуть, що і з моря атакували, і дрони були задіяні, і також ракети атакамс. Тому, очевидно, що добре підготовлена атака. Не перша за останні тижні. Крим атакують дуже активно. Знову ж таки, є чутки про те, що знову по Бельбеку прилетіло біля Севастополя, але поки що це не підтверджена інформація. І от будемо чекати сьогодні більше повідомлень про Крим. Це гаряча тема сьогоднішнього дня. Крім того, дрони Головного управління розвідки Міноборони України вчора атакували об'єкти військово-промислового комплексу на території Росії у Татарстані, в Республіці Татарстан. Це, знову ж таки, тисяча кілометрів і більше від української території. Вже ми бачили, як українські дрони, такі пілотовані, безпілотні, дистанційно пілотовані дрони, які схожі на одномоторні літаки, атакували раніше і завод з виробництва шахедів біля Казані у Татарстані, в місті, вже навіть забув, як ця економічна зона називається. Зрештою, цього разу дрони знову ж таки з'явилися. Алабуга, підказують мені редактори, за що дякую. Алабуга, так, місто Алабуга. І от цього разу дрони з'явилися в районі міста Казань і Нижньокамська. Там зупиняли роботу аеропортів двох ключових міст Татарстану. Ну і також евакуювали, екстрено евакуювали співробітників підприємств, які розташовані в Казані і в Нижньокамську. Зокрема, йде мова про те, що евакуація відбувалася терміново співробітників з Нижньокамської ТЕЦ. Ось бачимо якраз кадри цієї евакуації, коли автобуси під'їхали і от вантажили в екстреному порядку людей, які на зміні працювали на одному із підприємств Татарстану. Отже, Нижньокамська ТЕЦ, також Нижньокамська Вуглець підприємство було евакуйоване, Оргсинтез, Танеко, Таїф НК, тобто нафтопереробна компанія, Нижньокамськ Нафтохім, Нижньокамськ Шини та інші. Там ще і завод КАМАЗ розташований. Тобто було що евакуювати, насправді, роботи. Керівники цих підприємств було багато вчора, і от очевидно, що росіяни очікують повторення таких атак, які були раніше успішні по Алабузі, по інших російських підприємствах військово-промислового комплексу. Фактично, усі ці підприємства, які займаються чи нафтопереробкою, чи створенням якихось хімічних речовин, чи виробляють шини, чи машинобудуванням займаються, всі вони орієнтовані зараз на російську, ну, на війну, на мілітарний комплекс, на оборону.
оборонний комплекс і виконують відповідні замовлення від російського уряду. Ми також бачили от на фото із Татарстану про те, що з'являвся дим у небі, тобто поки що складно сказати, чи це влучання дрону, чи це збиття дрону, але попередньо от якраз джерела у відповідних українських спецслужбах стверджують, що це була операція Головного управління розвідки Міністерства оборони з ураження об'єктів військово-промислового комплексу за допомогою безпілотників, і ударні дрони досягли Казані і Нижньокамська. Про успішність цієї атаки вже можна буде сказати більше сьогодні. Вчора з'ясовували якраз цілі, які були досягнуті, з'ясовували деталі і наслідки цієї атаки. Ну, факт той, що знову ж таки вчора Татарстан напружився через появу українських дронів у небі далеко у глибині Росії. Ну і також приємні новини у нас надходять із передової. Бійці 110-ї бригади демонструють просто таки надзвичайну влучність по повітряних цілях по російських літаках-штурмовиках Су-25. І вчора з'явилися і кадри, і відеопідтвердження, зокрема того, що ще один такий літак вдалося збити на Донеччині близько до лінії фронту, до лінії бойового зіткнення. І це вже п'ятий збитий саме цією бригадою 110-ї окремою механізованою бригадою імені генерал-хорунжого Марка Безручка, п'ятий Су-25 штурмовик за останні декілька тижнів. Надзвичайно ефективна робота, скажімо так, по повітряних цілях. От ми бачимо і графіку з цим літаком, і бачили також кадри місця падіння цього літака, де він був знищений, підбитий і здійснив жорстку посадку, фактично на вічну стоянку. Приземлився у Донбаських степах цей Су-25. І от бачимо, що зенітники 110-ї бригади показують просто приклад, як можна нищити ворожу авіацію. Очевидно, що на цій ділянці фронту Су-25 особливо активно і нахабно себе проявляють і літають постійно, намагаючись атакувати наші наземні позиції. Саме для цього цей літак і призначений для атак по наземних цілях. І от вдається працювати по них влучно і ефективно і знищувати такі літаки. 4 травня, 11 травня, 13 травня якраз були теж повідомлення про збиття Су-25. І 22 травня це ж була свіжа новина про те, що наш Генштаб якраз підтвердив про те, що на Донеччині збито Су-25. Тобто це вже п'ятий такий літак і знову ж 110-та бригада, за що величезна подяка, честь і хвала зенітникам бригади імені Марка Безручка за таку влучність і за мінусування ворожої авіації. Ну і до авіаційної теми додамо ще трохи позитиву. Перша група українських пілотів, льотчиків, які готувалися у Сполучених Штатах пілотувати F-16, багатоцільові винищувачі американського виробництва, завершили там своє навчання. Про це пише якраз американське інформаційне агентство Політіко і редакція Політіко. І журналісти стверджують, що на військовій базі в Аризоні у Сполучених Штатах завершено навчання першої групи українських військових льотчиків, пілотів F-16, і посилаються при цьому на речницю із Військово-повітряних сил Національної гвардії США Ерін Ханіган, яка підтвердила факт той, що українські пілоти, перша принаймні група, завершила таке от навчання. Пілоти проходили підготовку на 162-й базі Військово-повітряних сил Національної гвардії в місті Тусон в Аризоні, і про чисельність цієї групи не говорять, не кажуть, скільки саме це льотчиків-пілотів, і правильно роблять, що не говорять. Ну, але от Політіко повідомляє, що ці льотчики вже прямують до Європи для проходження якоїсь додаткової підготовки, таке формулювання з'явилося, ну і згодом уже, очевидно, після появи F-16 в Україні будуть їх пілотувати, виконувати бойові завдання. У Національній гвардії США підкреслюють, що відбувся вирішальний крок на шляху до появи сучасних винищувачів американського виробництва у небі України. Ну, ми перейдемо далі до теми, яку вже порушували сьогодні в нашому ефірі, про яку вже трохи говорили, це саме якраз атаки на Харків, бомбардування Харкова, які, знову ж таки, відбувалися і вчора пізно ввечері, і про те, яка ситуація у місті після кошмарних вчорашніх атак, які відбувалися впродовж дня, коли росіяни закидали місто буквально ракетами С-300 і знищили і друкарню видавництва «Віват», і влучили по інших підприємствах міста. На жаль, велика кількість жертв у Харкові, дуже важкий день, про те, яким був сьогодні ранок у місті Харків,
ситуація в регіоні і в зв'язку з фронтом, і в зв'язку з російськими нальотами, обстрілами і бомбардуваннями. Про це говоримо із Анною Черненко, нашою колегою з Харкова. Аню, вітаю тебе, слава Україні! Героям слава, вітаю. Дійсно, хочу почати з того, що в Харкові сьогодні день трауру, сьогодні приспущені прапори, бо вчора сталася чергова велика трагедія, загинули 7 людей. І хочу також наголосити на тому, що у нас за тиждень це вже другий траур великий, перший стосувався області і міста, тепер от в Харкові теж. Перший він був пов'язаний з загиблими на базі відпочинку неподалік Харкова, в самісінькому передмісті. Я прошу ще раз показати ці кадри, зрозуміло, що вчора ми говоримо про це, показати ще раз знищену типографію, фактор друк, просто подивитися, да, наскільки цинічний, нищівний був удар, і навіть не удар, а удари по цьому підприємству, абсолютно цивільному, абсолютно мирному, випустили 3 ракети С-300, 2 влучили безпосередньо в цех, і от розбите. Близько 1000 квадратних метрів розбито, взагалі площі, як повідомили в представники типографії, представники видавництва, 4000 квадратних метрів, 1000 з них знищена. Дуже велика пожежа була, близько 500 квадратних метрів, і її ліквідували майже 8 годин наші рятувальники, бо зрозуміло, що папір важкі умови праці, щоб все це загасити, все це ліквідувати. Ну і пошукова операція довго тривала, щоб знайти всіх, хто знаходився всередині, бо от просто робоча зміна, там знаходилося близько 500 людей, навіть трошки більше 500 людей, і, на жаль, 7 з них загинули на робочих місцях. Ще вчора нам правоохоронці повідомили, що знадобиться, на жаль, ДНК-експертиза, щоб точно встановити, ідентифікувати особи загиблих, бо, ну, ви бачите, наскільки великі руйнування, і просто як крапка, да, для всього цього. Люди в момент влучання ракетного, вони саме виготовляли книжки, вони стояли на робочих місцях і працювали. Хочу сказати, що міська влада також повідомляла, і обласна влада повідомляла, що у нас близько 20 людей поранені. Зараз ми чекаємо ранкове оперативне зведення щодо того, в якому стані люди, які госпіталізували вчора, бо інформація теж на вчорашній вечір, на пізній, що десь близько 8 людей у важкому стані, саме працівники в типографії, вони лишалися в лікарнях. Щодо відновлення, щодо матеріальної шкоди, щодо фінансових втрат, тут дуже важко сказати. Вчора представники типографії, представники видавництв, вони не могли порахувати, не могли обрахувати. Це важка праця, і це такий великий підрахунок після цього обстрілу має бути. Головне, вчора робили наголос на тому, що будуть допомагати людям, які поранені, і сім'ям людей, які загинули. Також хочу сказати, що в соціальних мережах, в усіх соціальних мережах, які діють в Україні, оголосили такий флешмоб на підтримку видавництва, на підтримку типографії, щоб купували як паперові, так і онлайн книжки. І також дуже багато людей, принаймні моя стрічка, вона майорить тим, що люди викладають книжки, які друкувалися саме от на цій типографії, саме в цій типографії. І окремо хочу сказати, що має дуже багато левова частка українських видавництв, вони саме друкувалися в Харкові, і це може когось здивувати, так що війна, лінія фронту не так далеко, а тут діяли типографії. Я хочу сказати, що за останні, напевно, півроку в Харкові відкрилося, мабуть, 10 нових місць, книгарень, де продають книжки, де можна почитати книжки. Дійсно, дуже багато місць, де відкриваються книгарні в Харкові. Напевно, людина, яка приїздить сюди за місяць, вона точно знайде нові місця, нові локації з новими книжками. Я хочу сказати також, що цього ранкового удару, про якого ми дуже багато говоримо, на жаль, і в обід вчора під близько 14-ї нанесли роянні удари по Харкову, і вже вночі
23-ї години. Також два удари УМПБ уніфікованими плануючими снарядами нанесли теж по місту. Тут, на щастя, без поранених, без жертв, але все одно влучання вони принесли певні руйнації. Це йдеться як про об'єкти інфраструктури, так і про житлові будинки, які розташовані довкола. Ще теж чекаємо повної інформації, повного звіту офіційного щодо цього. Але головне, що немає жертв, немає поранених. Тому що якщо ми згадаємо вчорашню добу і вже сьогоднішню ніч, то по Харкову і в області спільно більше півсотні поранених людей через російські обстріли і восьмеро загиблих. Восьмий загиблий у нас це область, це село Рідкодуб, там 65-річний чоловік загинув. І окрім того, якщо вже доповнювати таке статистичне, скажімо, зведення, у нас вчора серед поранених, цієї півсотні поранених дорослих є також поранені діти. Підлітки 16 років хлопчик і 11 років теж хлопчик. В першому випадку це наслідки удару таким от кабом УМПБ, яким б'ють, зокрема, по Харкову, по Харківському передмістю. Вчора нанесли удари по Дергачам. То друге влучання і друге поранення – це село Рясне. Там з БПЛА влучили по населеному пункту і дитина зазнала поранень. Це, якщо коротко, про оперативну ситуацію міста, регіон. Трошки пізніше надійде інформація офіційна про стан поранених. Я хочу тільки от сказати, що у нас за цей тиждень дуже багато людей потрапили в лікарні, госпіталізовані. Хтось досі знаходиться в реанімації, зокрема, після ударів по базі відпочинку, про який я трошки раніше згадала. І окрім того, по удару, який стався от днями по транспортній розв'язці по Шевченківському району, де водій громадського транспорту, на жаль, зазнав ампутації однієї ноги, і от він теж знаходиться в реанімації, але максимум роблять медики, щоб допомогти цим людям. Зараз десятки просто харків'ян і мешканців області в лікарнях через удари росіян. Вся Україна бачила ці кадри, коли російська бомба прилетіла посеред вулиці і влучила поблизу якраз транспортної розв'язки, де тролейбус перебував. На жаль, постраждав дуже серйозно водій цього тролейбуса. Аню, я хотів би запитати якраз про вчорашню атаку по друкарні, по видавництву. Ми знаємо, що дійсно Харків – це така поліграфічна столиця України, і на цих друкарнях, на цих типографіях – дійсно виходили книжки чи не всіх ключових українських видавництв. І всі говорили, що якість найкраща. Давно спілкуюся з українськими видавцями. І про Харків всі знають, що це важливе таке підприємство. Очевидно, що росіяни теж знали, по чому вони стріляють і б'ють. І зрозуміло, що це не воєнний об'єкт, аж ніяк. Витрачати таку величезну кількість ракет, С-300, на друкарню, на типографію, на велике виробництво цивільне, про яке всі знають, знову ж таки, ми намагаємося знайти в цьому логіку, чому так відбувається. Знову ж таки, чи росіяни поставили собі за мету настільки залякати місто, що вони будуть бити по таких от відомих на всю країну візитівках Харкова, як то видавництво «Віват», чи в чому можуть бути причини такого обстрілу? І люди, ми бачимо, навіть не мали часу сховатися, тому що миттєво ці ракети прилітають, і ті, хто були на роботі, на зміні, вони потрапили під удар в першу чергу. Як весь цей кошмар взагалі пояснити собі? Мені дуже важко відповісти на це питання, тому що вчора друкарня до цього ранком в Чугуєві дитячий садок, до цього теж навчальний заклад Золочів, до цього просто половина вулиці в Золочеві, приватний сектор, звичайнісінький. Немає взагалі відповіді. Ми дуже часто питаємо наших військових, питаємо правоохоронців чи офіційних осіб, так, які аналізують події, що відбуваються, чому так, чому ці об'єкти. І немає відповіді, окрім тієї, що це просто тероризм. Терор, щоб залякати місцевих мешканців. Але навіщо? Щоб виїжджали, щоб лишалися, щоб намагалися якось, панікувати. У мене немає відповіді, бо дійсно немає паніки, є великий біль. Звісно, є страх. У нас трошки змінилися умови життя. Якщо ще тиждень тому ми говорили, що в Харкові лунає повітряна тривога за тривогою, то зараз в місті дуже тихо.
бо повітряна тривога може тривати кілька годин. От вчора удари ці сталися, да, а повітряна тривога почалася кілька годин до того. І, звісно, місто тихе. І навіть трошки дивуєшся, коли ти чуєш цю повітряну тривогу і вже точно не розумієш, чи це відбій, чи це початок, бо такі великі довгі проміжки. І як просто приклад, також Вовчанська, Липецька громада, там повітряна тривога не вщухає взагалі. От вона просто фоново там є постійно, бо постійні обстріли. Напевно, вже я навіть збилася з ліку. Це з 10-го, коли почався наступ на нас повторний, так. Напевно, вже 15 днів вона, та тривога там триває. 15 діб. Тому причин, чому б'ють, чому саме ці об'єкти, їх просто немає. Звісно, можна припускати, що хотіли знищити так саме друкарню, бо це не випадковий один удар, це три удари прицільні. Дві безпосередньо в цех і одна поруч у територію, буквально біля будівель також, які нанесли руйнування. Тому, ми знаєте, от теж хочу сказати, ми тільки кілька днів тому раділи, що переназвали вулицю, на якій знаходиться типографія, вона стала Друкарською. Так, це ще одна етап деколонізації був, що такий здобуток для міста був. І от тепер підприємство знищене. Я дуже чекаю новин від них, від керівництва цього видавництва, типографії, цієї команди великої, щоб вони сказали, як вони відновляться, чи в Харкові, чи поза ним, але потрібен час для цього. Ми ж закликаємо наших глядачів зараз, сьогодні, якщо ви вчора це ще не зробили, попрямувати до книгарень видавництва «Віват», або до будь-якої української мережі книгарень, де є книжки надруковані в Харкові, зокрема, і книжки «Вівату», і придбати собі щось із широкого асортименту літератури, яка там виходила, і українська класика, і сучасні книжки, і світова література перекладна. Підтримаємо в такий спосіб наших і книговидавців, і літераторів, і «Віват» безпосередньо, і харків'ян безпосередньо в такий спосіб. Це буде найкращим таким жестом і кроком для кожного із нас. Звичайно, величезний біль після цього удару. Я впевнений, що ми і цей удар витримаємо, і українська культура, українська книжка. Всі ми обов'язково продовжимо свою роботу, і роботу на перемогу нашу спільну, на процвітання України. В той же час ми бачимо, що ситуація на півночі Харківщини залишається складною. Я би ще хотів запитати Аню про те, як зараз навколо Вовчанська події розвиваються, біля села Липці, де росіяни намагалися теж наступати. Вчора з'явилася інформація від нашого воєнного командування про те, що ворог зав'яз у цих боях на півночі Харківщини. Ну, але що це означає детальніше? Тобто, про яку присутність окупантів у прикордонній зоні йдеться і якого характеру ці бої? Якщо ми говоримо про північ, от, зокрема Липці, так, бувають дні, коли Харків чудяться бої. От межові райони самого міста, які дотичні, да, до тих територій, виходять на північну частину, до прикордоння, то це чутно. Бої чутні, чутно канонаду, такі великі удари, і ми розуміємо, що от війна, вона нікуди не дівалася, але вона ще ближче, вона буквально звучить, так, і навіть не тільки Салтівка, наприклад, індустріальний район, вони теж чують ці обстріли. Як це виглядає там, то це дійсно бої, які тривають, дуже багато спроб прориву, малі бойові групи, якісь дерги, але от, на щастя, нашим хлопцям, дівчатам вдається все це стримувати. Якщо ми говоримо про Вовчанськ, то, я думаю, всі бачили ці кадри, зокрема аеророзвідки, де місто просто горить. І коли ми спілкуємося щораз з людьми, яким вдалося виїхати от в ці останні дні, вони говорять, що хтось виїжджав вже з палаючого будинку, а хтось не знає. Тільки от може припускати з тих самих кадрів відео, що лишився його будинок цілим чи ні. Але ми розуміємо також, що там працювати зараз ані пожежним, ані правоохоронцям неможливо. Тому отакі пожежі, вони просто не зупиняються. І коли наша команда теж їздила туди, до Вовчанська, це, напевно, вже тиждень як тому, то
перше, що ти чуєш, чи це бої, і перше, що бачиш, це дим і пожежі, які просто оточують Вовчанськ, оточують сила довкола Вовчанська. Але попри це евакуація не зупиняється, це головне. Зараз вона ще складніша, з кожною годиною вона стає все більш складнішою. Ми говорили і віддавали шану пам'яті правоохоронцю, який загинув там. Я думаю, от в ці дні буде прощання з цією людиною, і дуже, дуже багато врятованих ним хотіли б відвідати ці урочисті. Це урочисте прощання, але розуміємо, що з безпекових заходів воно пройде доволі закритим. І щодо Вовчанська ще дуже багато росіяни поширюють чуток щодо того, що все місто взяти чи що ще, то тут треба розуміти. По-перше, що сам Вовчанськ він знаходиться на самісінькій лінії кордону, просто на кілометри якісь лічені, і говорити, що вони зайшли кудись вглиб чи вийшли з Вовчанська, ми цього не можемо. Треба чекати офіційної інформації і повністю довіряти офіційним джерелам, бо це їхня оцінка. Все інше – це маніпуляції, це фейки, які просто, ну, ще одна їх мета, як обстріли Харкова мають змусити панікувати, так і будь-яка інформація з таких гострих локацій, з небезпечних локацій, де дуже загострена ситуація, то будь-яка інформація – це теж війна, це частина війни. Тому Вовчанськ все ще тримають, але його дуже сильно обстрілюють. Це десятки кабів, і як ті ж місцеві говорять, які виїхали, то такого не було за понад 2 роки ніколи. Постійні обстріли, постійна канонада, стрілецькі бої. І, на жаль, є випадки, коли розстрілюють цивільних і лишають тіла на вулицях. На жаль, є і таке. Нещодавно прокуратура, Харківська обласна прокуратура, опублікувала шокуючі, як на мене, шокуючі слова свідка от такого розстрілу. Чоловік намагався вивезти свою дружину на візочку, її віз. І от просто, я не знаю, за кого вони їх прийняли. За ДРГ двох людей і третя на візочку. Чи за що? Що просто по-нелюдськи розстріляли, і чоловік сам ледь врятувався. Це чергова трагедія, і скільки таких їх буде. Багато. Очевидно, що багато, тому що ситуація дуже складна на півночі Харківської області і навколо Вовчанська. Аню, дякую, дуже важка розповідь, але дуже важлива. Дякую за це включення і за цю розмову. Анна Черненко із Харкова була на зв'язку. Ну, мусимо перерватися, оскільки у нас 9 на годиннику. І це означає, що далі у нас загальнонаціональна хвилина мовчання. Вшановуємо пам'ять усіх наших полеглих героїв та героїн на цій війні.